Вітаємо! Це виборчий округ місцеві. Спецпроєкт «Суспільного мовлення», в якому ми з'ясовуємо, хто і навіщо йде в місцеві депутати. У студії працюють Зоя Рудь і Роман Кривко. Протягом 7 програм у разі наявності хоча б одного кандидата або представника партії ми проводимо співбесіду у прямому етері стосовно намірів реалізувати партійні плани в районних радах. Сьогодні у програмі беруть участь кандидати в депутати до Красноградської районної ради. Євген Третьяков, 37 років, проживає в селі Кобзівка Красноградського району. У 2015-му на місцевих виборах балотувався від блоку Петра Порошенка «Солідарність» до Красноградської райради і Харківської обласної ради. З квітня 2016 по лютий 2020 голова Красноградської райдержадміністрації. Тимчасово не працює. Член політичної партії «Блок Світличної Разом», від якої балотується до Красноградської районної ради під першим номером і до Харківської обласної ради під 43-м. Вітаємо. Добрий день. Сергій Чернов, 59 років, тричі балотувався до Верховної Ради, не обраний, тричі обирався депутатом Харківської обласної ради. Чинний голова Харківської обласної ради, на цю посаду обирався тричі. Президент Української асоціації районних та обласних рад. Живе в Харкові, безпартійний, балотується від блоку Кернеса «Успішний Харків» до Красноградської районної ради під першим номером і до Харківської обласної ради під третім. Вітаємо. Вітаю. Тетяна Дурачевська, 35 років, кореспондентка телерадіокомпанії «Красноградщини Центр», живе в Краснограді, безпартійна, балотується до Красноградської районної ради від партії «Слуга народу» під другим номером. Вітаємо. Доброго дня. Також ми запрошували представників партій «За майбутнє», «Європейська солідарність», «Опозиційна платформа «За життя», «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Прессекретарка обласного осередку політичної партії «За майбутнє» Оксана Бабаєва повідомила, що у зв'язку з карантином кандидати не готові їхати до Харкова. В обласному осередку партії «Європейська солідарність» нам відповіли, що їхні представники не зможуть взяти участь у програмі через підготовку до виборів та далеку відстань до обласного центру. Прессекретар обласної організації партії «Опозиційна платформа «За життя» Максим Гончарен сказав, що кандидати перебувають на зустрічах з виборцями в районі і не встигають приїхати на ЕТР. Представники партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на запрошення не відповіли. Нагадаю, що на місця в Красноградській районній раді претендують 7 партій. Далі для наших слухачів і гостей інформація про те, що собою являтиме новоутворений Красноградський район та як обиратимуться депутати до Красноградської райради. За чинним законодавством районна рада – це орган місцевого самоврядування, що представляє спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ та міст певного району області. До Красноградського району увійдуть Красноградська міська, Зачепилівська селищна, Кигичівська селищна, Сахновщинська селищна, також Наталинська сільська, Старовірівська сільська громада, де мешкають понад 107 тисяч людей. Їхні інтереси в Красноградській районній раді представлятимуть 38 депутатів. Вони не отримуватимуть зарплату, не зобов'язані відмовлятися від бізнесу та звільнятися з роботи. 25 жовтня, обираючи депутатів до Красноградської районної ради, виборці отримують бюлетень світло-зеленого кольору. Для участі у виборах зареєстровані 7 партій: «Батьківщина», «Блок Кернеса», «Успішний Харків», «Блок Світличної Разом», «Європейська солідарність», «За майбутнє», «Опозиційна платформа «За життя», «Слуга народу». Це виборчий округ місцеві, і зараз кожен із кандидатів матиме хвилину, щоб представити людей, яких політсила має намір провести до Красноградської райради. Порядок виступів перед початком програми ми визначили шляхом жеребкування, і перший – Євген Третьяков, блок «Світличної Разом». Маєте хвилину. Добрий день, студія, добрий день, уважаемые радіослушатели. Ну, в першу чергу, хотів би сказати о тих намереннях, які нас приводять в вновь созданий районний совет. Могу сказать, что это новое для нас всех. То есть говорить о том, что у кого-то есть уже опыт работы в таком органе, это абсолютно не так. Мы ждем сейчас решения Верховного Совета нашей страны о том, как же мы будем все-таки формировать, за что будем отвечать в этом органе и кто будет нести ответственность за вновь созданные районы. Мы говорим о том, что сегодня Красноградский район насчитывает порядка 180 тысяч населения. Это район маленький. Могу сказать о том, что в Красноградском районном совете, это опять же будет представлено 38 человек. Эти люди будут, естественно, из разных районов, которые утратили свои центры. Поэтому это будет достаточно сложным моментом для того, чтобы все-таки организовать людей из разных районов в вновь созданном органе, который потом, где каждый из представителей, естественно, будет оставить интересы непосредственно своего населенного пункта.
Поэтому для того, чтобы сформировать правильные отношения в этом органе, вновь созданном, нам необходимо, в первую очередь, понимать... Ваш час вычерпано. Це був представник партії «Блок Світличної Разом» Євген Третьяков. Сергій Чернов, блок Кернеса «Успішний Харків». Пане Сергію, маєте хвилину. Вітаю всіх, дякую. Сьогодні дійсно проведена реформа децентралізації, і ми ще до кінця оцінюємо всі ризики, і саме головне нам сьогодні... Треба, щоб всі команди, які сьогодні йдуть, і кандидати від політичних партій, балотуються особливо на субрегіональний той рівень, який вперше буде працювати і отримає нові повноваження, були підготовлені професійні в усіх галузях. Сьогодні ми запропонували, до речі, від Всеукраїнської асоціації районних обласних рад, порадившись з колегами, 17 повноважень для вновстворених районних рад. Очікуємо, що народні депутати до нас дослухаються, і районні ради, на моє переконання, повинні сьогодні виконувати роль тих повноважень, які не зможуть виконувати об'єднані територіальні громади і по принципу субсидіарності делегувати їх на субрегіональний рівень. Це був представник партії «Блок Кернеса «Успішний Харків» Сергій Чернов. Тетяна Дурачевська, партія «Слуга народу», ваша хвилина і ваша команда. Вітаю, колеги, вітаю, шановні телерадіослухачі. Хочеться просто доповнити те, що сказали мої попередники. Що таке взагалі кандидат? Кандидат – це людина, яка повинна розбиратися в юридичних питаннях, яка повинна розбиратися в економіці, мати або досвід, або муніципальну освіту і, звичайно, комунікації. Щодо нашої команди, в нашій команді є і юристи, в нашій команді є економісти, в нашій команді є люди з муніципальним досвідом, тобто діючі депутати районної ради, які зараз все ж таки діють і працюють на благо громади. І, звичайно, комунікації. До комунікації я можу віднести як і свою професію, так і у нас є і підприємці, у нас є представники спорту. Тобто комунікація команди йде між всіми рівнями громади. Скажімо так, і саме цим, завдяки цьому ми і плануємо будувати на цьому нашу роботу. Це була представниця партії «Слуга народу» Тетяна Дурачевська. Передвиборчі програми партії публікуються на сайті Центральної виборчої комісії. Ми їх прочитали і маємо запитання до кожного з вас. Євген Третьяков, блок «Світличної разом». У програмі «Ваші поліцили» написано: «Наведемо порядок з дорогами. Наше першочергове завдання – забезпечити комфортне сполучення між усіма населеними пунктами громади». Яким чином це робитимете? Ваша хвилина. Могу сказать, что в первую очередь мы должны провести аудит того, что мы принимаем в этих районах, потому что все-таки межрайонные, в первую очередь, больницы – это наша самая главная задача, то есть человека в первую очередь везут в ту больницу, до которой это будет быстрее. Поэтому коммуникация между населенными пунктами – это первая работа. То есть я думаю, что на всех уровнях это проведение анализа состояния дорожного покрытия, в первую очередь, это возможность привлечь все возможные ресурсы для того, чтобы провести эти ремонты и провести их в должный порядок. Ну и, конечно же, в первую очередь, это должна быть коммуникация на всех уровнях и возможность реализации через то количественное даже составляющее ресурсов, которые будут непосредственно в объединенных территориальных общинах и, соответственно, в районах в целом, так и областные. А кошты звідки? Объединенная территориальная громада, но в зависимости от того, какая дороги, какой власності. Тобто місцеві чи державні? І місцеві, і державні. Це був представник партії «Блок Світличної Разом» Євген Третьяков. Сергій Чернов, представник партії «Блок Кернеса «Успішний Харків». Пане Сергію, які обіцянки програми «Блоку Кернеса «Успішний Харків» можна реалізувати на районному рівні? Маєте хвилину на відповідь. Все, що необхідно для життєдіяльності громад і людей, все, що повинно наблизити людей до надання адміністративних послуг, повинно бути пріоритетним сьогодні в роботі депутатів місцевих і депутатів районних рад. В першу чергу, безумовно, це послуги в сфері житлово-комунальних послуг. Це, безумовно, дорожне сполучення, якісне покриття, це медицина, це освітні послуги, це підтримка закладів культури, інфраструктури спорту.
І якраз завдання на субрегіональному рівні і буде полягати в цьому, щоб великі об'єкти інфраструктурні, ті, які не зможуть утримувати об'єднані територіальні громади, об'єкти спільної власності територіальних громад, фінансувати, утримувати і через них надавати якісні послуги на території великого району. Це був представник партії «Блок Кернеса Успішний Харків» Сергій Чернов. Тетяна Дурачевська, кандидатка від «Слуги народу». Одне з програмних зобов'язань поліцили, яку ви представляєте – відновити фінансування програми «Питна вода», щоб забезпечити населення Харківської області регулярним постачанням чистої води. Що для покращення якості питної води можна зробити на рівні Красноградської райради? Маєте хвилину. Оскільки районна рада розпоряджається комунальними підприємствами, а якщо брати, наприклад, наш КП «Водоканал», комунальне підприємство «Водоканал», то найперше – це утримання цього підприємства і, звичайно, фінансування. Все відбувається на рівні при розробці бюджету. Також можливо запросити інвестиції. І найперше, що необхідно зробити, щоб була якісна питна вода, це замінити усі комунікації. Тобто необхідно замінити ті труби, які вже досить довго не мінялися. Яким саме чином? Це вже буде відбуватися по рішенню команди. Ну і, звичайно, рішення є, але зараз я його озвучити не можу. Відповідала представниця партії «Слуга народу» Тетяна Дурачевська. А зараз ми дамо можливість кожному з вас поставити питання своїм конкурентам у порядку жеребкування, яке ми провели до початку програми. Євген Третьяков, блок «Світличного разом». Ваше питання до Сергія Чернова, блок «Кернеса Успішний Харків». Уважаємо, Сергій Іванович, є такий вопрос, може бути, він окажеться для нас всіх інтересним. Хотілося б просто услышати від вас реалії і можливості отримання средств на субрегіональному рівні нових укрупнених районах з обласного бюджету. Пане Сергію, маєте хвилину на відповідь. Час пішов. Сьогодні саме головне завдання, хоч ми сьогодні балотуємося і ведемо розмову за районну раду, але для того, щоб організувати системну роботу на субрегіональному рівні, необхідно то 25 жовтня поточного року, щоб у Верховній Раді прийняли ряд законодавчих актів. І те, про що ми говорили, в першу чергу, це визначити чітко повноваження районних рад. Друге, це внести зміни в бюджетний податковий кодекс, щоб забезпечити повноваження фінансовим ресурсом. І збалансувати систему таким чином, щоб повноваження на базовому рівні, субрегіональному, регіональному не дублювалися. І дати можливість приймати програми обласні, які б давали можливість розвитку соціально-економічного на всій території області і сприяти, безумовно, регіонам, районам на субрегіональному рівні вирішувати ті проблеми локальні, які там сьогодні є. Тобто, я вважаю, що такі взаємозв'язок необхідні. Відповідав представник партії «Блок Кернеса Успішний Харків» Сергій Чернов. І тепер, пане Сергій, ваше питання до Тетяни Дурачевської партії «Слуга народу». Пані Тетяна, хотів би почути от ваше бачення на сьогоднішній день вашої команди в районній раді, як ви будете вирішувати сьогодні самі такі гострі питання, які сьогодні болючі для Красноградського району? Найперше, що я хочу сказати, досить важливі комунікації на всіх рівнях. Оскільки нашої партії більшість і в Верховній Раді, ми сподіваємося, що більшість буде і на обласному рівні, тому комунікації – це найважливіше. Це по-перше. По-друге, згадаємо про ті проблеми, які зараз має Красноградщина. Вже не один раз поспіль ми зустрічалися з підприємцями. Так, наразі президент відтермінував на час карантину установку касових апаратів, проти яких все ж таки підприємці не хочуть їх встановлювати. Але є законні права, які, за рахунок яких ми можемо
надсилати запити до Верховної Ради, ми можемо надсилати запити до обласної ради і таким чином комунікувати між собою. Інші питання. Це була представниця партії «Слуга народу» Тетяна Дурачевська. Пані Тетяно, тепер ваше питання, ви його будете ставити Євгену Третьякову, блок «Світлична разом». Євгене Андрійовичу, скажіть, будь ласка, під час того, як обиралися, відбувалося укрупнення районів, Юлія Світлична не підтримала 7 районів. Але це питання як не до вас, це її рішення. Чи вважаєте ви, що буде підтримка нашого району вже після того, як оберуть вашу команду до районної ради? Пане Євгене, саме на рівні Верховної Ради. Маєте хвилину на відповідь. Час пишу. Спасибо большое за такой вопрос. Конечно же, я на 100% уверен, что поддержка будет. Есть полная коммуникация, есть перед нами открытые двери. И, конечно же, я могу со своей стороны немножко сказать свое мнение о том, почему это было сделано. Юлия Александровна не голосовала за этот закон, а не за конкретно город Красноград и как центр укрупненного района. Естественно, она была за всеми руками, потому что мы были под Верховной Радой, когда этот закон принимали и поддерживали, она была абсолютно на нашей стороне. И многие другие районы из других областей точно таким же образом подходили к ней и говорили о том, что а вот нам бы такого депутата народного. Поэтому я думаю, что коммуникация, она сейчас есть, она будет, и будут все возможности для того, чтобы реализовать все программы, для того, чтобы реализовать наши проблемы, которые у нас есть. Все-таки наш район — это сельский, если говорить о замене той же воды, да, то в селах вода уходит даже из колодцев, и там дело не в трубах. Поэтому очень много тех попри... Це був представник партії «Блок Світличної разом» Євген Третьяков. Нагадаю, ви слухаєте спецпроєкт «Виборчий округ місцеві» і попереду блок, в якому представники партії розкажуть про те, як їхні політсили планують працювати в Красноградській райраді. Спочатку в нас «Обери комісію». Ми пропонуємо вам уявити, що ви прийшли до районної ради, і ось вам потрібно обрати, які саме комісії мають очолити представники вашої партії. Обґрунтуйте намір, на це у вас 30 секунд, виступатимете ви в порядку жеребкування. Євген Третьяков, блок «Світличний разом», маєте 30 секунд. Да, спасибо большое. Ну, в першу чергу, хотів би сказати о том, що, звісно, представники партії повинні бути во всіх комісіях. Тому що во всіх комісіях повинні бути люди, які розуміють, какие решения они принимают и какую ответственность они будут нести. Поэтому коммуникация между всеми комиссиями – это и есть возможность реализации тех бюджетных соревнований, которые у нас есть. И полный контроль за действиями всех, и всех процессов, которые происходят на веренной территории. А учёлы-то какие? Я думаю, что это будет в зависимости от того, как по результатам выборов, как они пройдут. Це був представник партії «Блок Світличний разом» Євген Третьяков. Сергій Чернов, блок Кернеса «Успішний Харків», а ваші 30 секунд. Наша команда у разі проходження до районної ради і формування депутатського корпусу готова очолити любу комісію, бо ми команду підбирали якраз із фахівців різних галузей, серед них є керівники навчальних закладів, директори шкіл, спеціалісти сільського господарства і житлово-комунальної сфери, і бюджетники, тому ми готові. А будь-які комісії, які може зосередитись там одну-дві, скажете? Ну, буде спочатку рішення районної ради, скільки буде утворено комісії, а потім уже, безумовно, вибір, а хто їх очолить. Це зрозуміло. Це відбувається в консенсусі. Зрозуміло. Це був представник шляхом компромісів і домовленості. Це був представник партії «Блокерна успішних Харків» Сергій Чернов. Тетяна Дурачевська, партія «Слуга народу», ваші 30 секунд. Представлення нашої команди я розпочала саме з того, що в нашій команді є спеціалісти різних рівнів. Тому, ну, наразі я можу тільки повторитися. Звичайно, наші представники повинні бути в кожній комісії, яку очолювати. Також я не можу наразі сказати, оскільки ще не визначено регламентом, які будуть комісії. І що саме вони повинні, тобто кількість цих комісій. Тому наразі мені додати більше нічого, я згодна з іншими. Це була представниця партії «Слуга народу» Тетяна Дурачевська. Переходимо до виступів за трибуною. Це спецпроєкт «Суспільного виборчого округу місцеві». Співбесіду з виборцями проходять представники партії, які претендують на місця в Красноградській районній раді. Зараз у вас є можливість запропонувати свій шлях вирішення проблем району.
Перед вами аркуші на зворотній сторінці питання. Для слухачів скажу, що наші гості не знають, які теми вони оберуть для відповіді. Пропонуємо кандидатам по черзі взяти аркуш. Ми зачитаємо тему, матимете хвилину на відповідь. Євген Третьяков, Лук Світличний, разом. Ваше питання перше. Номер третій. Як зупинити скорочення кількості мешканців у громадах новоутвореного Красноградського району? Ваша хвилина. Ну, могу сказать, в первую очередь, конечно же, есть такое пресловутое обещание создания рабочих мест. То есть, если мы говорим о том, что есть рабочие места, значит, есть люди, значит, территориальная единица развивается. А если мы же говорим об этом в связи с тем, что у нас все-таки урбанизация идет семимильными шагами, поэтому люди из села выезжают. Я могу сказать о том, что если в селе будет работа, если в селе будут рабочие места и будут нормально созданы условия работодателям для того, чтобы человек оставался, то, конечно же, люди не будут переезжать в большие города и искать там себе лучшей доли. Поэтому могу сказать, что хоть это пресловутое обещание, но это нужно создавать. То есть для того, чтобы люди оставались на местах, нужно создать все возможности, все удобства, все услуги давать непосредственно по месту его жительства. Поэтому я думаю, что это три кита, на которых есть возможность человека оставить в той территориальной единице, в которой он будет полезен и которая будет развиваться вместе с ним. Це був представник партії «Блок Світличний разом» Євген Третьяков. Сергій Чернов, блок «Керівництво успішних Харків». Я бачу питання номер один. Це збільшення поголів'я сільськогосподарських тварин у громадах району. Я б тільки трошечки виправив, мабуть, не все-таки не в громадах району, а в сільхозпідприємствах. Бо це бізнес, і сьогодні державних підприємств вже не існує. Але вони знаходяться на території громад. Так, це приватний бізнес. Тому, безумовно, механізми, які б давали можливість збільшити поголів'я сільськогосподарських тварин, лежать в першу чергу в компетенції державних органів влади. Державні програми можуть бути підтримка, але на рівні громад є механізм. І, безумовно, все буде залежати від виконавчих органів депутатського корпусу, бо вся земля, яка буде в розпорядженні сільхозпідприємств, вона буде передана об'єднаним громадам або вже передана тим, які створені, і вони будуть розпоряджатися і встановлювати і ставку орендного землі, передавати, заключати відповідні угоди, і тому буде якийсь механізм сприяти розвитку агробізнесу. І, як і любому бізнесу, влада повинна сьогодні, як то кажуть, зробити всі умови, бо це платники податків, на цьому тримається абсолютно все, і треба сьогодні з повагою ставитися тим, хто заробляє кошти для бюджетів. Відповідав представник партії «Блок Керенса успішних Харків» Сергій Чернов. Додам, що згідно з даними облстату, вирощування сільськогосподарських тварин зменшилось на 21% в Красноградському районі. Тетяна Дурачевська, партія «Слуга народу». Ваше питання п'яте. Погашення боргів із зарплати в нинішньому Красноградському районі. Ваша хвилина на відповідь. Час пішов. Ну, хотілося б відповісти все ж таки на конкретному прикладі. Наскільки я знаю, наразі були борги за зарплатами в підприємстві теплових мереж, які виникли за рахунок того, що збільшилося все ж таки тарифи на тарифи на транспортування газу як для населення, так і для комунальних підприємств, для підприємств взагалі, так і збільшилися самі тарифи. Підприємство за рахунок цього не змогло вчасно виплатити зарплати. Яким самим чином вирішити цю проблему? Ну, по-перше, це можуть бути і державні дотації. По-друге, це наповнення бюджету, якщо вже вирішувати ці питання за рахунок бюджету громади, звичайно, це повинно бути і повноцінне наповнення бюджету. Це і, можу погодитися з Євгеном Андрійовичем, все ж таки робочі місця для людей, відповідно, це податки і збільшення всіх моментів, про які говорив Сергій Іванович. Це була представниця партії «Слуга народу» Тетяна Дурачевська. Для того, щоб ідеї депутатів втілювалися в життя, необхідно, щоб за їхні пропозиції проголосувала більшість у районній раді. Зараз ви матимете по 30 секунд на те, щоб пояснити, з якими поліцилами готові співпрацювати в райраді. Перелік партій, які хочуть увійти до Красноградської районної ради – це блок Кернеса «Успішний Харків», блок «Світличної разом», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», «Європейська солідарність», «За майбутнє», «Опозиційна платформа «За життя», «Слуга народу».
І Євген Третьяков, блок «Світличного разом». Ваші 30 секунд на те, щоб дати відповідь. Ну, мой ответ такой, что мы готовы к коммуникации со всеми политическими силами, которые пройдут. И почему я так говорю? Потому что в каждой политической силе есть представители людей, как образованных, так и тех, которые могут брать на себя ответственность, те, которые умеют говорить и договариваться, потому что это самое главное в органах местного самоуправления, когда тебя слышат и когда ты можешь высказать свою мысль и убедить в том, что общий результат зависит от решения, вне зависимости от того, в какой партии ты находишься. Поэтому большая надежда, что зайдут. Так, це був представник партії «Блок Світличного разом» Євген Третьяков. Сергій Чернов, блок КРНС «Успішний Харків». З якими політсилами ви готові об'єднуватися в районній раді? 30 секунд. З усіма без виключення, бо люди, які прийняли для себе рішення йти в владу, в тому числі і представницьку, беруть на себе відповідальність, беруть собі перед собою зобов'язання. А ті, які виборці їм делегують під час зустрічі як кандидатам в депутати, їх треба вирішувати. Щоб їх вирішувати, значить треба об'єднати зусилля, знаходити компроміси і приймати колегіальні рішення, які будуть працювати на користь громади, району чи області. Тобто повинна бути конструктивна робота усіх політичних партій. Це був представник партії «Блок КРНС «Успішний Харків» Сергій Чернов. Тетяна Дурачевська, партія «Слуга народу». З ким співпрацюватимете? Маєте на відповідь 30 секунд. Місцеве самоврядування – це є місток між, звичайно, між громадою і владою. Звичайно, для того, щоб досягти якихось успіхів саме в громаді, для того, щоб громада була спроможна, треба співпрацювати з усіми політичними силами, які йдуть на розвиток громади, які все ж таки хочуть і збільшення, які будуть працювати у напрямку збільшення і бюджету, залучення інвестицій і збільшення робочих місць, тобто взагалі покращення життя громад. Це була представниця партії «Слуга народу» Тетяна Дурачевська. Час програми добігає кінця. Сьогодні учасниками виборчого округу місцеві були представники партії, які борються за місця в Красноградській районній раді. Євген Третьяков представляв партію «Блок Світличної разом», Сергій Чернов від блоку КРНС «Успішний Харків», Тетяна Дурачевська, партія «Слуга народу». Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо вам і дякуємо радіослухачам. Запис сьогоднішньої програми можна буде послухати на сторінці «Суспільне Харків» у Ютубі. У понеділок, 19 жовтня, о 17:20, до участі в етері Українського радіо «Харків» запрошені представники 8 партій, які борються за місця в Куп'янській районній раді. Це був спецпроєкт «Суспільного мовлення», виборчий округ «Місцеві». У студії працювали Зоя Рудь та Роман Кривко. На все добре.